чарівні слова. Я слова чарівні знаю, вивчила охоче, і в розмові їх вживаю зранку і до ночі. Доброго здоров'я, Галю, добрий день, Оленко, ти до мене, я до тебе, звернемось гарненько. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, і дуже прошу, вдячна вам, будь ласка, словом радість всім приношу. Світ стає, як казка. Всім привіт, іди здорова, дякую красненько. Ось така чарівна мова радує серденько.